Замість шкільного класу урок інформатики у дев'ятикласника Олександра Лебедя відбувається у власній кімнаті. Каже, дистанційному навчанню сьогодні радий, адже можна зробити більше власних справ. Мені подобається дистанційне навчання, тому що в мене є багато вільного часу. Я ось провів урок, і в мене є багато часу, щоб, наприклад, сходити, ось приготувати, покушати і можна якраз перекусити. За сусіднім столом його брат Микола. Він розв'язує приклади із математики. У хлопця в кімнаті все, як у школі. Поряд рюкзак, на столі щоденник. Звістка про те, що навчання сьогодні відбуватиметься із дому, третьокласника засмутила. Мені краще в школі, тому що я бачу друзів, і вчителька мені пояснює. Якщо я щось не знаю, я підходжу до неї, вона мені все пояснює. Опановує нові знання за комп'ютером і дев'ятикласниця Вікторія Шапошник. Учениця розповідає, за період карантину до такого формату уроків звикла, але, каже, в класі поряд із викладачем навчатися легше. Ось трошки була сама новина, адже я ціню спілкування з людьми, і коли дистанційно, то трохи важкувато іноді буває, але все-таки це погодні умови, я розумію, що так потрібно, і це буде краще для здоров'я. Коли на вулиці Хурделиця, а донька навчається в сусідній кімнаті, так спокійніше, розповідає батько Вікторії Тарас Шапошник. Сили з погодними умовами, що сніг іде, під не випав сніг, а перед цим дощ був, льод, слизько, то краще хай вдома сидіти, щоб не ніякі травми не отримати. 13-та школа, далеченька, ну, звісно, переживаємо, бо зараз таке на дорогах робиться. Класна керівниця учнів, вчителька інформатики 13-ї школи Черкас Олена Молокова говорить, таке рішення підтримує, бо окрім знань учнів, хвилюється за їхню безпеку. Дистанційне навчання сьогодні є дуже доречно, тому що дітки змогли залишитися вдома, трішечки пізніше прокинутися. У спокійній робочій атмосфері вони зараз слухають уроки і не пропускають таким чином навчальної програми. Стараюся зробити уроки дистанційні цікавішими для дітей, щоб вони, знаєте, не хтось засипав за монітором, а все ж таки вони активно працювали. Для цього використовую різноманітні сервіси, онлайн-ігри, інтерактивні вправи. Дітям це подобається. Зі слів заступниці міського голови з освітніх питань Марини Гаркавої, таке рішення ухвалили, аби учні та викладачі не травмувалися дорогою до школи. Це було непримусовано, просто ми повинні були зреагувати на погодні умови, а саме на таку ожеледицю і обезпечити наших дітей, щоб не було травмувань. З понеділка планується відновлення навчального процесу, будемо сподіватися, що погодні умови будуть до нас вже більш привітними. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.